Всім привіт! Ви на каналі «Магія рослин», я Тетяна. А чи можна зараз в листопаді висаджувати у відкритий ґрунт рослини? Давайте розглянемо декілька ситуацій. Зараз на території України різні погодні умови. Наприклад, у нас на півдні зараз плюс 10, вже завтра мінус 3 вночі і плюс 5 в день. Десь на півночі нашої країни вже морози давно є вночі. Але якщо ви можете викопати посадкову яму, якщо ґрунт не промерз, ми можемо висаджувати рослини. Сміливо саджаємо листопадні дерева та кущі. Якщо обирати між саджанцями з закритою кореневою системою, тобто які ми придбали в контейнері, і між саджанцями з відкритим коренем, то я би віддала перевагу саджанцям з закритим коренем, тому що мінімально травмується коріння при посадці, і така рослина швидше вкоріниться. Небажано висаджувати рослини, які мають низьку зимостійкість. Це кіпарисовики, лаванда, санталіна, тобто рослини, які мають 7-6 зону зимостійкості. Їх потрібно захищати від морозу, а коли корінь не так розвинен, тоді є ризик того, що рослина погано перезимує. Тому якщо вам подарували такі рослини, або ви придбали і вагаєтесь, чи саджати їх у відкритий ґрунт, чи ні, чи може залишити в контейнері, то зважте всі за та проти. Якщо можете приділити увагу, якщо ваші погодні умови дозволяють висаджувати рослини, то, будь ласка, саджайте у відкритий ґрунт. Як варіант, ми можемо таку рослину в контейнері прикопати, наприклад, на городі, і бажано обрати місце, щоб воно було захищене від вітру і від прямих сонячних променів. Тобто це таке затишне місце. Може, у вас якийсь є куточок такий, де вже зростають рослинки, наприклад, як тут. Тобто воно буде захищене сусідами рослинами, і ця рослинка досить непогано повинна перезимувати. Звичайно, можна посадити та зробити укриття від морозів. Якщо у вас така є задумка, то краще всього зробити шалаш, тому що там є вентиляція повітря, там краще зберігається тепло, і така рослина не отримує опіки навесні. Ну, мінімальний ризик того, що вона отримує опіки. Стосовно опіків, є ризик їх отримати вічнозеленим рослинам. Це хвойні, самшити, бересклети. Чому? Тому що їх хвоя або листя, вони випаровують вологу навіть взимку. І коли в кінці лютого починає активно, більш активно сонечко вже світити, тоді рослина активніше випаровує вологу. А якщо коріння слабке, якщо воно не розвинене, тоді рослина отримує опік. Якщо ви можете вічнозеленим рослинам приділити більше уваги навесні або навіть з кінця лютого, тобто полити теплою водичкою, зробити захисний екран від сонечка або якось захистити від сонячних променів, тоді ви сміливо зараз саджайте. Якщо ви зараз висаджуєте ялини канадські, які мають поверхневе коріння, також зважте всі за та проти. Ця рослина потребує більше уваги навесні, тому що вона може отримати опіки. Так само, якщо можете приділити їй увагу, поливати, захищати, тоді зараз висаджуйте. Як варіант, можна зробити посадку ялини канадської десь в затінку. І у мене була така посадка всередині грудня, я висаджувала ялини канадські, але вони були захищені і рослинами-сусідами, і парканом, тобто це була східна сторона нашої ділянки, і рослина досить гарно перезимувала. Вона була в контейнері, тобто закритою кореневою системою. Ще такий момент, якщо мова про хвойні рослини, то ялівці, напевно, вони краще всього і вкорінюються, і перезимують, тому що зимостійкість мають десь мінус 34 без укриття. Вони мають
поверхню голочок невелику, тобто вони не випаровують вологу. Якщо в порівнянні з кіпарисовиком, дивіться, яка тут площадь випаровування вологи, яка тут. Тому кіпарисовику більше уваги потрібно приділити, ніж ялівцю. Тобто дивіться так, якщо рослина маленька, вона має гарне розвинене коріння, вона закритою кореневою системою, і ви робите висадку не в поле десь на відкритій ділянці, а на півтіні, де є вже рослини інші, то я сподіваюся, така рослинка добре у вас перезимує, все буде з нею гаразд. І що потрібно зробити обов'язково після посадки? Це пролити рослину, тому що вологий ґрунт, він довше тримає тепло і коріння розвивається. При температурі плюс 7, плюс 8 коренева система ще розвивається. Тому проливаємо нові всі посадки, а також мульчуємо. Простовбурне коло замульчуємо, шар мульчі приблизно 5 сантиметрів. Тоді це має сенс. Мульча теж допомагає підтримувати і вологу, і тримає температурний баланс. Ось така у мене інформація. Можливо, щось забула. Доповнюйте мене в коментах. Дякую за увагу. До нових зустрічей!